Фармадол – таблетки від головного болю. Друзі, днями в ефірі ми обговорювали тему інсультів, говорили про те, що вони помолодшали, і трохи в процесі розмови зачепили тему згущення крові. І навіть наша експертка, терапевтка Мар'яна Селюк провела певний експеримент. Давайте подивимося. Причин багато, є зміни судинища, але основна – це закупорені і закупорені, скажімо, різною густиною крові, можна так сформулювати. Кров, бачите, ось у нас три склянки. Ця склянка така дуже легко буде по цій трубочці, це ніби судина, взяти цю рідину. Так, Ігор, давай, будемо на тобі експериментувати. Давайте, давайте. Наскільки легко вам, да, буде мені зараз треба... випийте сік, наскільки, да, наскільки легко. Легко вам п'ється, легко так? П'ється цей сік. Абсолютно. Бачите, це хорошої концентрації, це рідка, це от кров, яка має бути. Яка має бути. Так, давай сюди. Далі ми маємо певне згущення крові. Будь ласка, наскільки вам тут важко, як вже більш густа кров? Соком, якщо все навпаки, це м'який, дорожче сік. Але ж, тоді ви будете не через трубочку пити? Важкувато вже, важкувато. Так? Отже, це шалений резонанс викликало серед наших глядачів, прийшло багато запитів щодо теми згущення крові. Ну і ми вирішили більше в цьому розібратися, запросили флеболога Василя Міншевого. Доброго як ранку. Правильно? Правильно, Мішнев. Мішнев. Василь От, Мішнев. Бачите, все, уточнили. Отже, чим небезпечне згущення крові і чому воно виникає? Так, доброго ранку. Згущення крові небезпечне, ну, такими захворюваннями їх всі чули, це інфаркт, інсульт і тромбози. Це ті захворювання, смертність від яких в Україні, ну, і в світі на першому місці вже багато-багато років. Тому про це багато людей знає, і, відповідно, це небезпечно. Чому кров згущується? Як відбувається цей процес? Кров згущується, це захисний механізм. Коли людина робить собі якусь рану, кров витікає, і для того, щоб ми зберегли своє життя і вся кров не витікла, в тій зоні кров загустіває і попереджає те, щоб не було кровотечі великої. Я так розумію, що ви можете нам продемонструвати навіть експеримент, так? Так. Значить, важливий такий момент. Є люди, у яких дійсно є там підвищені ризики утворення цих хвороб. І вони часто питають, а скільки там в мене є часу, або коли там ці тромби можуть утворитися? От питання, скільки є часу на утворення тромбу, приблизно ми зараз розберемо. Тому що от звичайний такий невеличкий порівняння може бути. Це ми додаємо в молоко, додали лимонний сік. Так. І нам обіцяли, що воно загустіє. Ми вже бачимо, що тут починаються утворюватися невеличкі такі згусточки. Це те саме відбувається з кров'ю. Вона поступово утворюється, ці тромби. Приблизно час утворення у такого згусточку, щоб вона загустіла повністю, складає пару хвилин. Пару хвилин цього. Хвилин і може молоко, ну, та ваша кров, може так, кров загустіти. Це якщо для цього є необхідні умови. Тому правильно робити профілактику, а не чекати тої ситуації, коли вже дійсно там утворяться ті тромби або ну, будуть захворювання. Тромби – це утворення згустків крові в судинах. Якщо вони утворюються в серці, то це називається інфаркт. Якщо там в головному мозку, то це називається інсульт. Але це один і той самий процес. І його чекати не треба. Правильно зробити профілактику. От перед профілактикою зазначте, будь ласка, хто в зоні небезпеки і ризику. Не всі люди мають однакові ризики. І дійсно є категорії людей, які більше до цього можуть постраждати. Так, перше, це з віком, це стає така ситуація більш небезпечна від 45 років, але після 75 це частіше втричі у людей. Далі, це бувають люди з онкопатологіями, у кого є онкологічні захворювання. Також це буває при будь-яких інфекціях, коли висока температура, тому що люди пітніють і втрачається рідина. Далі це буває, коли якесь отруєння, харчова там інфекція або що, коли там є рвота, пронос, тоді також рідина втрачається, є ризики загущення. Ну, так само у вагітних. Так сталося, що там ризики утворення тромбів більше,
в 10 разів десь, ніж звичайних людей. Ну от розібралися, хто в зоні ризику, ну і ви якраз говорили про профілактику. Профілактикою наші люди люблять займатися, я говорю про самолікування. І тут якраз є дуже багато міфів. Давайте їх або розвінчаємо, або підтвердимо. У вас є табличка, давайте. Правда, міф. Отже, перше запитання. Аспірин – найдієвіша речовина при згущенні крові. Це питання таке, воно об'ємне. Аспірин, складова аспірину – це ацетилсаліцилова кислота, це діюча речовина. Вона дійсно запобігає утворенню інфарктів і інсультів. Але, в принципі, не тромбозу глибоких судин, вен, на ногах зазвичай це буває. Цей препарат має ще інші дії – жарознижуючу і знеболюючу, а окрім цих дій, він ще має побічні ефекти. І тому використовувати його можна за призначенням лікаря. Тобто тут 50 на 50? 50 на 50. Це правда, що він допомагає, але є нюанси. Тобто, але може нашкодити, якщо ви не звернетесь до лікаря, і все він вірно. Вам його не зазначить. Далі, наступне питання. Густину крові можна визначити на око. Правда, міф? Дуже популярно у нас після там, того, як кудись приходите здавати аналізи, і лаборанти кажуть, у вас дуже густа кров. От я побачила, кров дуже густа. Це ситуативні речі. Коли перевіряються аналізи, є аналізи, загальний аналіз крові, але той аналіз, який показує згущення крові, називається на згортування крові коагулограма. Навіть якщо у вас на око дуже густа кров, а на коагулограмі все добре, ймовірно, у вас проблем немає. Тому це міф. Це міф. Далі, поїдання капусти у величезній кількості з додаванням лимонного соку сприятиме розрідженню крові. Часто, дуже часто приходять люди літнього віку і кажуть, що от ми читали, якщо їсти капусту, кров буде рідка. Так от, доведено, що це неправда, це не діє. Діє, якщо ви п'єте достатню кількість води. Тобто поїдання капусти – міф. Риб'ячий жир запобігає утворенню тромбів. Це така дуже популярна тема про риб'ячий жир, тому що це розповсюджений препарат, дуже, в нутриціології. І були дослідження, які підтверджують, що не знижують вони ризики смертності від серцево-судинних хвороб і не запобігають їхньому виникненню. Тому це міф. Отже, ми зрозуміли, що аспірин можна лише за призначенням лікаря. Він може допомогти. Далі капуста, лимонний сік не працюють. Які ще продукти не працюють для розрідження крові? Ну, для розрідження крові... Тобто, які можуть навпаки сприяти згущенню? Є конкретні продукти, які викликають прям згущення. Це основне – це алкоголь. Вживання алкоголю впливає на те, що... Рідини в організмі стає трошечки менше. Давайте вам продемонструємо. І, відповідно, що кров згущується. Далі. Але, окрім алкоголю, на згущення крові дуже сильно впливає вітамін К. І коли його в організмі багато, це також може підсилити згущення крові. Треба знати, де той вітамін К є. Вітаміну К багато в печінці. Тобто всі продукти, які там, торти печінкові, хто любить, смажені печінки, салати. Саме смачне, найсмачніше викликає згущення. Вони корисні, але людям, у яких є ризики, ті, які ми обговорили, їх бажано обмежувати, тобто не їсти в значній кількості. І треті продукти, де є це також багато вітаміну К, це зелень. Брюссельська капуста, всі види капусти і всі види салати. І укроп, петрушечка, мається на увазі листя. В огірках немає вітамінів. Боже, ви зараз просто протиріччя. Всі навпаки кажуть, їжте багато. З всієї зелені, петрушки, там і так далі. А ви кажете, що це згущує кров. То як тоді балансувати? Кров. По-перше, якщо у вас треба знати, чи є ризики такі у вас, чи немає. Чи можна вам це, чи вам цього не можна робити. І... Конкретно по симптомам з'ясувати, чи у вас згущена кров, чи не згущена. Для того, щоб це розібратися, немає ніяких симптомів. Завжди ти не дізнаєшся, як це відбувається. Це треба здавати аналізи. Здаємо аналізи і дізнаємося. І профілактика. Що робимо? Для профілактики, щоб не утворювалися тромби, треба регулярно вживати достатню кількість рідини. Це 30 мл на кілограм. А так само треба щорічно здавати аналізи на згортування крові
а також загальний аналіз крові. Це людям, у яких немає ризиків. Тих людей, яких ми обговорили, ризики є, то кожні півроку треба це робити. Отже, ми зрозуміли, що потрібно обов'язково проводити аналіз для того, щоб ми розуміли, чи у нас згущена кров чи ні. І єдиний спосіб розрідити найефективніший нашу кров – це вода. Так, п'ємо воду. Є медикаментозні засоби, але вони приймаються лише з рекомендації лікаря, коли вам це потрібно. І от ще наостанок, от як за симптомами, ви проговорили ще раз зазначити, як за симптоматикою зрозуміти, що у мене згущена кров, треба щось з цим робити? Конкретно за симптоматикою, ну може таке бути, що ви відчуваєте там спрагу. Ага, може. Так. Буває, що є втома невеличка, буває таке, що слабкість є в організмі. Ці симптоми, вони бувають і при інших хворобах. Тобто немає таких специфічних, от конкретно чогось, щоб сказали, що у вас точно згущена кров. Але погіршення самопочуття загальне, воно дійсно може провокувати загущення крові. Ще раз зазначте, скільки на рік треба проводити чекап? До чекапа відноситься, по-перше, це загальний аналіз крові, коголограма. Коголограма – це той аналіз, який показує, чи у нас густа кров, чи ні. І треба проводити раз на рік раз всім на рік. Людям. Так. Все, раз на рік робимо аналізи і п'ємо багато води. Ось і весь секрет. Вам дякуємо. З нами був флеболог Василь Мішнев. Дякую вам. Далі буде.